Шановні вродівичани, шановні мешканці України, я до вас звертаюся, бо в мене вже так наболіло, що вже далі не можна бути. З 2008 року працює Нібулон. Нібулон працював взагалі без будь-якого захисту. У 2010 році я відчула, що в мене сильно погіршився стан здоров'я. Ми почали звертатися в прокуратуру, в Нібулон, кругом зверталися. Потім я написала до генерального директора десь у 2011 році. Мені прийшла відповідь: зроблю захист, тоді приїдуть екологи і зроблять всі проби повітря усьо на забудові і біля забудови. Я вам прочитаю, які викиди. Це було написано в газеті. Азотооксид, ангідрид сірчистий, вуглеводні насичені, залізооксид, вуглецю оксид, марганець і його сполуки, метан, речовини у вигляді твердих частинок, ртуть металева, уайт-спирт, неясні, вони нічого не знають, ще що летить за складом, не диференційовано за складом. І крім того, вуглекислий газ. І все це летить. Я вже з мая місяця, я дзвоню на гарячу урядову лінію. Екологи сюди не приїжджають. В кінечному ітогі сьогодні приїхав Бойко Микола Сергійович. Це головний ветврач нашого району. І временний начальник Держпродслужби. Ще торговлею він завідує. Я не розумію. Він приїхав, він навіть не захотів зайти ні в моє подвір'я, ні на мою присадибну ділянку. Вже вибігла сусідка та заволокла до себе у двір, що він побачив, що тут робиться. Тут же жити невиносимо. Я хвора людина, я звертаюся просто вже за допомогою. Я вже більше не можу так жити. Ну, каже ти, Коля. Каже Вітя, Коля. Світа дуже йде. Да. Ось сусіди до нас сходяться люди, на нас усе сипеться, вийти не можна, насипе, а тоді виходиш на подвір'я, страшне, що робиться. Страшне, що робиться у дворі. Ось дві газети є в мене. Офіційні дозволи на викиди небезпечних речовин. Постоянно. І нікому це не нужно. На нас ніхто не звертає уваги. Нас... Раз... Можемо доказати. Щось роблять, нікому, щось це не можна геть нічого постирати. Уже скільки приїжджали, комісія всяка приїжджала, і нічого не можна. Сам директор заводу сюди до нас зимою приходив. І вот і нині там. І все одно однаково, нічого не можна. Хоч трошки щось роблять. Люди добрі, допоможіть нам. За свій рахунок лікуюся, не обстежитися не можна, нічого, і одні зі сторони насмішки. Комусь весело, а комусь горе, а хтось плаче. Треба було директора приносити. А зачем стільки разів? Що він може? Як дзвонимо, зараз дзвоню на державну урядову лінію, позвонимо.